Масштабна розбудова Н-09 Мукачево, Івано-Франківськ, Львів триває. Дорога є однією з ключових транспортних артерій Закарпаття. Цей автошлях відновлюють у межах національної програми президента України «Велике будівництво». Про це інформує заступник голови облдержадміністрації Іштван Петрушка. На ділянці Н-09 в межах Іршавщини, Мукачівського та Хуйського районів основні роботи з влаштування конструктивних шарів асфальтобетонного дорожнього покриття вже завершені. На Рахівщині влаштовують підпірні стінки та проводять роботи з берега укріплення. За словами Петрушки, ремонт триває цілодобово, тому значний обсяг робіт вже позаду.